Ви слухаєте передачу «Наші русинські поети». У гостях у нас русинський поет Іван Бузиш. Іван Винничовський, лауреат Русинської премії імені Івана Петровця, вислав нам свої фонограми. Запись не студійна, але достатньо добра, щоб чути не читаний стих поета, а і чути і голос його. Слухаємо стихи Івана Бузиша, Івана Винничовського, русинського нашого поета. Дай ми, Боже, терпіння. Тяжко, не тяжко, а жити мусай. Світом зачато всія Всевишним, топить нас злак в обіймах грішним, стелить нам ложе покровцям пишним. Очі нас тягнуть, язик нас губить, в серцеві мислі зялячні вводять. Кажій за своєся сам осудить, там, деся жило і смерть розходять. Чорна ріка, а й войти в ню мушу, хаплення пирскат краями радо. Боже, не вдай мою грішну душу, тянеш безумно, я твоє чадо. Мою молитву учуй всеславний, і запалив мені вгинь любові. Господи Боже, Ісусе славний, дай ми терпіння своєму рабові. Вбив не утопу в гріхах невірних, битися з мислями своїми мушу. Молюся так і подавати вірно. Боже, ізбав мою грішну душу. Зацвіли нарциси в полі. Зацвіли нарциси в полі, там, де улька і тополі, де гніздиться фурт далека й тиса рядом недалеко. Нись на вулиці весна, дила всіх міцна. Мараморозька долина, вся до спів дівочої лини, сонце чути вже як гріє, кулутамся зарана піє. Літо вже в пути видать, зайде й Боже благодать. Коло куста на рунині забіліло все над нині, косичками файно вбране покривало домоткане, вздовж нарцисом верло рясне. Боже, як то дуже красно. Господа в вони гнівити, і все нам треба сохотити, маємо тут все доста. Живемо обично просто, і ти, чужинцю, теж знай. Для русинок ту є рай. Про русина ніч не є, вона втема лиш добро. Варишам нашим та й селам бися серенчу вело. Бесіду нашу не зря породилася земля. Ріки, доли, хамники, лукутики, буркути, морські окосиневири, на полянах пишний пир. Приголубить всіх вона, вся прекрасна сторона. Попус хащів, замочарку, коло буштина села, на полянку від нарцисом будь дружка привела. Наш сріберний отчий край, ну та чим се не рай. Радується моє око, в небо никаю високо, дякую за кожну днинку і за благу одну годинку, нині місяць повний май. Дай нам миру низька, дай. Літо ковтає у двері. Літо ковтає у двері, сонце яросно пали, тиса подулу у ширі, серце моє веселит. І на маминої простини ляжу в траву, як дітлак, нич не хочемося, бо лінивий домак. Городина посажена, скоро кушення гряде, як до мужа красна жена, літо тепло навіде. Садовина забуйніла, доле віють фрішнуту, краю милий материнський, я навхтема із тобою. Я без тебе гумбу важу, фуртя вижу своїх снах, розставимося скитати і байлувати по світах. Благодатну для нас днину, гром на небі загримить, нись послав Господь годину, аж душася веселить. До Теребла на базар. У Тереблі на базарі продають худобу. Я на біциклі сяду і махну в дорогу. Через штреку потихеньку спущуся в долину. Красота кругом довкола, видко полонин.
На менчурі снігу повно, вітерець студений, на мені кобат теплий, малось поношений, на ногах у нябукончі на копони шапка, дідо мій ще носив, дала мені бабка. Педалюю на біціклях, вітерець несеня, скоро буду на базарі обзирати свиня. Туй патята клепоухі, малі та й великі, шундьовики полосаті, чисто й гівайдики. Виросли в ціні удвічі, доляри зморило, нині свиня не купив, грошей не хватило. Невелика в то біда, ніщося журити, прийдемося через тиждень май назад крутити. Та помало си покручу, дасть Бог прийде днина, або свинятку купити, буде солонина. Улиця Тегларня. Тегларня улиця широка, я пів життя на ній прожив, не раз їм попут плоти бока, куй дощ паде, не пройдеш нив. Казав ми тямню дідо мій, що була й раніше вона горбата, колись місили тиглу туй, от того й стала кузькувата. Його слова я тямню й нині, не раз тегларню мене водив, на ямах уздовж садили дині, дідо мій сокотив. О той часи давно ся щохли, но камінь на душі тяжить, за нашу вулицю Тегларню, що в болотьовий фуст лежить. Нікому діла до Тегларни, най собі чилять ноги рве, завто стоять дві буцигарни, і нітко не плаче і не реве. Тепер Тегларня розцвіла, на ню я знаю кожну ямку, не раз ня от хижі привела, і з кутами з позаранку. Дорога дому. Сей світ пройшовим, не лежить ми так на серці, хоч там добро з любов'ю в благодату, хоч там є живот супокійний і достойний, но з моїм краєм муся шуга не зрівняти. Там чилять ми чужа і наровлива, і бесіда усяде там не моя. Я все путя іскаю терпеливо, або вернутися до тебе, мила моя. Або обойняти тя земле материнська, до днини, доки роси ще не спали, і серцем і душою тя прикулити, і вбись ми нігдеся з тобою не розлучали. Радіо Лада. Радіо Лада.